Окремо також хотів би зазначити, що треба прийняти новий закон в парламенті. Це новий закон про Національну комісію регулювання енергетики і комунальних послуг. Ми цей закон вже разом з енергетичним співтовариством напрацювали. Це повинен бути незалежний орган, який прозоро встановлює тарифи, який звітує перед громадянами України, звідкіля взявся цей тариф, який контролює кожну енергопостачальну компанію на предмет відповідності встановленого тарифу і отриманих коштів від кожного громадянина України. Прибори обліку. Нагадаю, прибори обліку відповідно до законодавства повинні ставити компанії, які надають відповідну послугу. І це включається в тариф. НКРІ зобов'язано забезпечити фінансування для компаній, а компанії зобов'язані поставити прибори обліку для громадян. Людина повинна платити за те, що вона отримує. А те, що вона отримує, повинно відповідати чітко кількості і, увага, якості, яка підтверджена відповідними приборами обліку. І четверте, до чого я хотів би дійти, це якість. І тут я даю доручення Міністерству житлово-комунального господарства, Міністерству енергетики і НКРІКП. Якість послуги – це завдання номер один. Тільки тоді люди повірять в справедливість. Не просто зміна тарифів, а зміна якості, підходів, обліку і компенсація від держави як на субсидії, так і на утеплення будинків і зменшення споживання енергетичних ресурсів. Це програма номер один на поточний рік. Добре, що в минулому році ми скоротили споживання газу там майже на 20%. Але це тільки був перший крок. І зараз треба скоротити споживання енергетичних ресурсів для кожної сім'ї, щоб менше платити, платити тільки за те, що ти отримав, і отримати субсидію, якщо тобі не вистачає на оплату житлово-комунальних послуг.